Діагностики та лікування хвороб серця та онкології на ангіографії рівненські лікарі опанували ще 10 років тому. Тоді, у 2004 році, апарат їм так само подарували польські колеги. Новий, більш сучасний ангіограф у відділенні з'явився 3 роки назад. Однак увесь цей час існувала проблема бюрократичного характеру. На митниці прилад вважався ввезений тимчасово. Без оформлення належних документів ангіограф підлягав поверненню до Польщі. Нині проблему владнали завдяки Дарчій, яку оформили польські колеги. Ця співпраця з Сілезським кардіологічним центром у нас тягнеться більше 10 років уже. Щорічно ми їздимо до них на конференції, от на наступну середу. Ми так само їдемо з лікарями, у нас 4-5 лікарів. Щорічно їздимо, вчимося. Завдяки ангіографу, розповідають кардіологи, вдалося різко скоротити смертність серед пацієнтів в гострому періоді інфаркту міокарда, а що головне, таким хворим вдається уникнути інвалідності. Ще один напрям роботи на апараті – це діагностика онкологічних захворювань. Судина заемболізована, відсутні контрастування даного осередка, якого я показував. Жінка виписана на 7-му добу. Кровотеча зупинена. Завдяки ось такому апарату лікарі можуть проводити безкровні операції. При цьому жодного сліду на тілі пацієнта не залишається. І частіше всього втручання на цьому апараті проводяться на судинах серця. Дане втручання називається діагностична коронарографія. Лікування на апараті доволі ефективне, запевняють лікарі, однак дороговартісне. Лише діагностика обходиться пацієнтові у 3000 гривень, а так зване стентування – дорожче в рази. Це є дороговартісна програма і процедура, ну, мабуть, тільки в нашій державі вона є повністю на коштах людей. Тільки реформування медицини, от яке, надіємося, можливо, сподіваємось, буде, може вирішити цю проблему. Попри все, рівненські лікарі мають намір восени провести на базі міської лікарні ювілейну конференцію, на якій за участю іноземних колег обговорять проблеми лікування інфаркту міокарда. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».